Прямий ефір, телеканал НТН, ток-шоу «Мирча війна». Добрий вечір усім, хто разом з нами. Всім, хто, можливо, щойно долучився до екранів своїх телевізорів. Сьогодні у нас дійсно дуже гаряче. Ми говоримо про українську землю і про її подальшу долю. До рекламної паузи пан Амелін мав слово і навіть когось забажав похвалити. Да, у меня на самом деле три коротких тезиса. Первое. Был озвучен тезис о том, что Украине нужен земельный банк или земельный фонд. Это действительно критически важная новация. У меня был опыт работы на рынке земли в Европе. И могу сказать, что давайте будем честными. Как много сделок с недвижимостью или землей совершаются по реальной ее стоимости. Покупатели, они будут занижать. Так вот, например, в одной из европейских стран, где я работал, право первой ночи есть даже не у арендатора, а у государственного фонда. Таким образом, все сделки сделают по реальной цене. Это к вопросу наполнения бюджета, то, что снимает риски. То, что говорили по арендаторам, сори, но арендаторы часто имеют право приоритетной покупки, но по этой цене. Если оно не удерживать, ограничений нет. Второй тезис, предпоследний, по поводу иностранцев. На самом деле, я не вижу никаких проблем в заходе иностранного капитала в Украину, кроме одной. Я не хочу, чтобы украинский чернозем, а я видел, например, в Израиле, в магазине лежит мешочек чернозем из Украины. Вот и запрет вывоза чернозема, считаю, важен. А кто выращивает на украинской земле, это не столь принципиально. Сюда придут новые технологии, сюда придут новые возможности, будут созданы новые рабочие места. Но поддержку нужно делать и давать украинским фермерам. Потому что у них на одном гектаре работает людей в несколько раз больше. Вот как раз можно про это сказать? И два слова. Последнее. Останнее так. Последнее. Запущенный рынок земли – это не рынок земли. Это корявое, искореженное подобие рынка земли, которое необходимо исправлять. И рынок должен быть рыночным, максимально свободным, но с защитой национальных интересов и интересов граждан Украины. Спасибо. Про захист национальных интересов Украины. У мене абсолютно конструктивна пропозиція. От пан колега Олексій каже, ми готові виправляти. Давайте виправляти. Давайте я пропоную вам, вносимо разом правку до закону, який вже почав діяти, про те, щоб прибрати 10 тисяч гектарів. Ви сказали, що ви готові. Задоволені. Все, разом робимо це. Це перше, що нам треба зробити. Тому що, коли колега каже, найбільш вільний... А навіщо вся фракція ЄС, окрім вас, голосувала за ці 10 тисяч гектарів? А це, вибачте, питання не до мене. Вся фракція голосувала, окрім вас. Тоді ви її запитайте. Я можу сказати свою особисту думку. Я голосував проти, тому що 10 тисяч гектарів – одна з причин. Я подавав правки, щоб нас зробило. Колега каже, давайте зробимо абсолютно вільний. Ви працювали в Європі, в Польщі. Хтось може купити 10 тисяч гектарів в одні руки? У Франції людина може прийти і просто купити? Добре, я ж вас не перебивав. Не може. Ні у Польщі, ні у Франції, ні в інших європейських країнах. Там всюди є обмеження. Чому? Тому що наше з вами завдання, те, що ви сказали, дійсно, наше завдання – це фермери, створити потужний середній клас на селі. Але якщо в нас буде обмеження 10 тисяч гектарів, ми цього не створимо. Друге, нам потрібні інструменти для підтримки фермерів. Ну їх немає. Окей, не зробили за цей рік. Давайте зараз їх зробимо. Те, що ви кажете про мільярд гривень компенсації відсоткової ставки, це ні про що. Це не вирішує проблеми. Тому що нам потрібна дуже проста інституція. Державний, називається, земельний фонд, державний земельний банк, неважливо. Я хочу працювати. Я народився в селі. Чи хочу з міста переїхати, неважливо. Хочу 50 гектарів створити невеличке фермерське господарство, працювати на ньому. Я маю прийти в одне місце, де мені скажуть, друже, привіт, ми раді тобі, ми вітаємо, нарешті ти хочеш працювати. Ось тобі, ідеш в цей банк, тут ти отримуєш безвідсотковий чи на 2-3% кредит на 15 років. І тоді я можу це взяти. І не так, як сьогодні банк каже, 50% ми тобі дамо, 50% положи живих грошей. А де я їх візьму? Мене їх нема. Повністю, 100% дайте мені. Далі, звичайно, закласти. Бажано в цей державний банк. Якщо, що я не те, що зробив, земля відійшла державі. Нема проблем. І дали наступному фермеру. Але має бути створена система, яка оцю людину з бажанням взяла і провела її крок за кроком до її фермерського господарства. І далі ця людина каже, дякую цій державі, я тепер працюю на своїй землі, в мене є свої 50 гектарів, моя родина, ми самі нам вистачає. І оце нам треба. І коли ми це зробимо, і в нас буде мільйон таких господарств, це буде крута, класна реформа, яка нам дуже Україні допоможе. Але якщо ми цього всього не зробили, а на цю хвилину це не зроблено,
І я не знаю, не впевнений, що буде зроблено. Це означає, що ми латифундистську модель, яка вже є в Україні, закладаємо назавжди. Тому що тепер це вже буде земельна власність. І в Україні так не можна йти за цим принципом, тому що в нас живуть мільйони людей. Тому, пане колего, тому давайте разом подаємо правку. Все, обіцяємо, Сергій, обіцяємо. Дивіться, ні, буду говорити я. Коли сказати, вам не подобається, коли я беру слово? Просто я, мабуть, як і мільйони людей, які зараз дивляться нас, просто втомився від масштабу цієї дискусії. Не треба так його зменшувати. Є декілька конкретних речей, які треба обговорювати. Перше. Реальна макромодель взагалі земельного питання в Україні. Що це повинно бути? Є дві радикально полюсні моделі. Перше. Це дикий ринок, за який ви виступаєте. Чому? Не перебивайте мене. Не перебивайте мене. Не перебивайте. Тому що ви є представником лобійських груп транснаціональних корпорацій. Ваш батько працював в фонді Блейзера. Велика лобійська структура, яка залазить у чужі ринки, не американські. Не перебивайте. Залазить у чужі. Давайте без батьків, без особистостей. Не прошу і без... Ну, до чого батьки лідери? Давайте по суті. Я не буду, я стану, зараз уйду. Вибачте. Пане Сергію, ви не праві. Це некоректно. Це некоректно. Ми не переходимо на особистості. Ну, був ви батько, дійсно, до нього запитання були. Сергію. Одну хвилинку. Одну хвилинку. Хвилинку. Можна без прізвищ. Ми на особистості. Пане Сергію, я вас прошу. Пане Сергію, я вас прошу, не переходьте на особистості. Це дійсно. Пане Сергію, не переходьте на особистості. Хвилинку. Олексію, хвилинку. Я вас прошу, ми вас чуємо. Давайте, будь ласка, просто без цього і все. Але без особистості. Ми зараз по суті, все. Все клас. Низка великих лобійських груп, де цілими сім'ями лобіюють інтереси транснаціональних корпорацій. Один працює радником президента, інший народний депутат. Я не кажу ніякі прізвища. Хоча ваш батько один з найосвіченіших людей в нашій країні. Я з великою повагою відношусь. Дивіться далі. Інший великий... Сігма Блейзер, компанія, у якої... Ви можете навести порядок? Пане Сергій, ми відповідальні за цей ефір. Одну хвилинку. Два года назад они продали большую часть земельного банка. Отец не работает в Sigma Blazer, если вы тему семьи затронули. Отец не работает там, там, там. Я дам вам слово, Олексій, я дам вам слово. Олексію. Пане Сергію. Ми робимо зауваження. Пане Сергію. Так, все, хвилинку, все. Ми ще раз для всіх. Одне для всіх. Ми на особистості не переходимо. Я вас попросила на початку ефіра не переходити. Зрозуміло, да. Зараз, Кать, одну секунду. Зараз, ні, Льош, одну секунду. Зараз ти продовжиш, я тобі дам слово, обіцяю. Сергію, зараз ви продовжите. Сергію, дочуйте. Апелюйте до народного мене. Льош, одну хвилинку, будь ласка, дивіться. Народу, одну хвилинку, Кать, будь ласка, Кать, будь ласка. Зараз пан Сергій продовжує думку, але без переходу на особистості. Все, потім пан Олексій відповідає на це. І таким чином ми продовжимо нашу дискусію. Дякую дуже вам. Тому у нашій країні існує кілька груп, потужних груп, які хочуть реалізувати мені неприйнятну для мене, як для хлопця, який виріс у селі, у якого мати в селі працює, батько чорнобильця, який загинув у Чорнобилі, і так далі. Неприйнятну модель. Абсолютно. Абсолютно дикого капіталізму. Куди сюди приїдуть великі крупні корпорації, які, під яких обов'язково створять всі вигідні умови для цих корпорацій, які через своїх афільовані структури, через свої лобійські групи будуть реалізовувати свою програму захоплення українського ринку землі. Однозначно. І це і потрібно сьогодні селянина захищати. Я зараз публічно пропоную, наприклад, опозиційній платформі «За життя» внести законопроект, разом з БЮТом, наприклад, да? Внести законопроект про земельного омбудсмена, створити відповідну службу і захищати кожну просту українську сім'ю, кожного селянина від зловживань з боку великих олігархічних груп. Тому що такі зловживання, тиск, шантаж, терор будуть здійснювати. Маємо право на репліку. Да. Ви, будь ласка, підтримайте цю роботу. Я готовий як рядовий включитися в цю роботу. Це перше. Друге. Давайте, щоб нас яка мені модель близька? Мені близька модель, коли держава консолідує всі без винятку вільні на ринку чи поза ринком в адміністративному порядку активи землі, створює потужні вертикально інтегровані компанії і проводить безмежно агресивну політику на світових ринках в умовах загрози продовольчої кризи,
постійно. Ви знаєте, що 50 тисяч людей кожного дня вмирає від голоду у світі? Ми на порозі колосальної кризи, яка ще більша, ніж пандемія. Я закінчу думку. І коли ви говорите про те, що ми ой-ой-ой випали з клубу держав, де немає ринку землі, так це означає, знаєте що? Що лапа капіталізму, капіталістів, олігархів тепер долізла і сюди. Вони захопили всі ринки у світі, вони захопили всі держави. Вони через лобістські структури залізли у ринки. А тепер прийшла наша черга, і вони забирають у простих. І останнє. Регламентовно, Сергій, ні. Я перепрошую. Ну, пане Сергій, ну мало часу зараз. Якщо можна, будь ласка, 20 секунд, і Олексій... Так, 20 секунд. Вибачте. А тепер останнє, апелюючи вас, згадуючи. Чи зможуть вони це Пане Олексію, я вас не чутно, вас зараз не чутно. Пане Сергію, я вас дуже прошу. У нас є всі учасники цього ток-шоу. У нас, я вас прошу, будь ласка, давайте ви мене не будете перебивати. Я вам слово сказати тут не можу. Я тут стою ведуча. У нас тут ви не один, у нас всі гості, і кожен з гостей має право висловитися. Як опозиційна платформа «За життя», так «Батьківщина», так і «Слуга народу». І я вас прошу не перетягувати по часу і давати змогу говорити всім. Пане Олексію, до вас. Большое. Смотрите, по поводу земельного банка, я не знаю, тут не на что реагировать. Если вам интересно, откройте, посмотрите, компания, которая владела Sigma Blazer, называется AgroGeneration, она прошу, продана, и поэтому я не знаю, что они будут выкупать. Неважно. Смотрите, по поводу того, что говорит Алексей, у нас до 16 или до 15 года фактически земельный этот банк, как вы говорите, он же існував. Тому що кожен фермер, він міг прийти, написати заяву на отримання до 500 гектар землі, і він фактично її отримував. Ну, як в нас працював той земельний банк, скажіть. В нас оформлялися, і при тому там критерії були достатньо жорсткі. Там людина мала працювати чи жити на території села. Там дійсно мала, вона мала мати агрономічну освіту, на кого оформлювалися ці землі. Брали по 500 гектар, вони тоді передавалися без аукціону, під 2-3%, тоді ще вже мінімум поставили 3-3%, передавалися і великі латифунді оформлювали на своїх агрономів, на своїх директорів, на там дружин директорів. Да. І, на жаль, та схема, вона так працювала. Я також підтримую створення земельного банку, але просто в наших умовах, в яких ми живемо, в той судовій системі, в якій є, в тому Держгеокадастрі, який існує, який існував 30 років. На жаль, от якщо зараз створити той земельний банк от в той моделі, як ви кажете, він просто перетвориться в модель 15-го року, від якої відмовилися. І, до речі, відмовилася ваша влада і правильно зробила. Тому що реально ці земельні ділянки, які роздавалися під 500 гектар, нормативно-грошову оцінку Держгеокадастр робив мізерно. Це була, до речі, одна там із схем до 15-го року, яка працювала. Мізерна нормативно-грошова оцінка, мізерна орендна плата, і, в принципі, без... сьогодні земля передана в громади. Правку подаємо? Дивіться, 10 тисяч гектарів подаємо? Хвилинку, так. Так, ну це все, ми домовилися. Все, домовилися. 10 тисяч гектар задоволення. Дякую дуже. Пан Михайло просто тривалий час. Перше, давайте про тих людей, які нині мають пай, і справді, як дехто каже, доведені до зубожіння і хочуть продати. Слушно. Правильно, от для цього є держава, за прикладом багатьох європейських держав, створює національну агенцію чи земельний банк, і увага, викуповує громадянина пай, який хоче продати, але, вибачте, не за ціною така, яка є зараз $1000, а за реальною ціною, доводячи, піднімаючи. І тоді ця людина, яка хоче, наприклад, не має наслідники, або має, хоче продати і роздати дітям ті копійки, вона має продати. А той земельний банк чи національна агенція ту землю, яка вже буде державною, віддає в оренду перше, хто там живе в тому селі, хто має можливість, чи має досвід. Це перше. Наступне, ризики зараз цим законом. Паралізована правоохоронна система. І суддівська гілка влади відсутня. Зараз масово люди скаржаться, що в державному реєстрі майнових прав відбувається вночі, в день, невідомо що. Людей переписують, потім ті, хто переписав, втікають, вибачте, ДНР, ЛНР, а людям кажуть, іди в суд. Люди роками судяться за свою землю, яку в них просто забрали. Тобто, щоб був прозорий ринок, треба, щоб правоохоронна система, а це залежить від влади, від президента, від команди, і суддівська працювала як годинник. І на завершення. Я категорично не погоджуюся, що земля – це товар. Бо це не будинок і не автомобіль.
Земля – це засіб для отримання товару, для додану вартість. Ми тішимося, що ми експортуємо сировину. А згадаємо, як 10 більше років назад ми були першими по експорту сонячникової зерна. Коли ввели квоти, ми перші зараз держави. Почули, пане Михайло, ми сьогодні, пане Михайло, перші по експорту олії. А знаєте чому? Ми і сьогодні, тому що були введені пошліни на експорт насіння. Тут не в тому питання. Тут же ж дивіться, я ж вас не перебував, олія – це така сама сировина, на жаль. Нам треба уходити вже в більш додану вартість. Просто на олії на одній неможливо виїхати. Я говорив приклад, що треба потрібно тут робити багато чого, окрім цього. Дійсно, добре. Ні. Пане Сергію, вибачте, ні. У нас далі, вибачте, будь ласка. Вибачте мене, пане Сергію. Перепрошую. Пане Сергію, ви мали слово більше за усіх. Ми давали вам слово більше, ніж усім. Ви самі його обрали. Пане Сергію, ні. Давайте ми зараз у фермера запитаємо. Це абсолютно слушно. Далі до нашого ефіру зараз долучається Іван Якуб. Це, зокрема, віце-президент Асоціації фермерів і приватних землевласників. Добрий вечір, пане Іване. Це людина, яка представляє фермерів. І, по суті, можливо, в неї є практичні запитання до вас, як до народних депутатів. Чи, можливо, ця людина нам підкаже на прогалини, які зараз є від початку старту, по суті, дня, другої доби вже завтра, старту цієї реформи. Добрий вечір вам. Пане Іване, розкажіть. Добрий вечір. Так. Все ці прогалини, які ви бачите, що б ви хотіли змінити, що турбує фермерів, що турбує вас, і найбільші страхи, можливо, розвійте, можливо, підтвердьте. Я хочу сказати, що перший трактор я купив більше 30 років назад, тобто я маю хороший досвід працювання в сільському господарстві, ведення фермерства. Але в душі я як фермер, я за те, щоб орендувати землю в державі. Щоб земля належала державі, орендувати, сплачувати орендну плату на ту територію, де працюється, і щоб розвивалась територія. Головна задача за кордоном і всюди не те, щоб отримати прибуток, там, досягти певних високих врожаїв. Головне, щоб розвивалась територія. Нинішній закон, що прийняли, розказують для фермерів. Але чому? Нема запобіжників, фільтрів, як в інших європейських державах, у законі для ведення фермерства. Це і освіта, це перспективність, це проживання. Також, чому нинішня влада не прийняла спочатку законодавчу базу для розвитку тваринництва в галузі фермерів? Тому що зараз організаційні, санітарні вимоги до малих ферм такі самі, як до величезних комплексів, і що неможливо зробити. Також хочу замітити, що в законодавстві нинішньому відсутні таке цільове призначення, як ведення фермерського господарства. Воно раніше було, є постійне, є для ті 50 гектарів, які довічне успадковане володіння надавалося відмічено, а для ведення фермерського господарства немає зовсім. Потім, на сьогоднішній день в якій європейській країні є, можуть купляти юридичні особи і до 10 тисяч гектарів. Якщо ви не володієте інформацією, я вам скажу, що агрохолдинги сьогодні розбивають свої підприємства до 10 тисяч гектарів. Для чого? Готуються до 2024 року, щоб викупати землю. І хочу примітити, чому фермери не вірять владі теперішній. Давайте півтора року назад було сказано, що для викупу землі буде в бюджеті стрічка. Говорилось про 4 мільярди, з екранів звучало і 20 мільярдів. Що на сьогодні? На сьогодні нуль. Навіть стрічки такої нема. А йти взяти кредити у банках, вибачте, це така мука. Я сам брав і не раз, і знаю, що це таке. То питання з залога, то ще різні питання. А якщо земля, ми ж всі закони можемо почитати, добре, якщо 2 роки не виплачується, а через 2 роки до 10 тисяч гектарів, тоді що? Земля перейде банку, так як і в студії про це балакається. А також хочу примітити ці законодавчі акти, які після закону про розпродаж були прийняті. Це першочергове право
власнику ліцензії на видобуток корисних копалин. Так фермери думають, що скоро Україна буде не аграрною країною. Бо життя я пам'ятаю, 91 рік, як казалося, що Україна четверта в світі за покладами корисних копалин. Пане Іване, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка частина аграріїв, тих, хто зараз орендує землю, зможе її викупити? Яка частина фермерів? Зможуть майже всі викупити, але не того об'єму, який хотілося. І при тій судовій владі, яка зараз є в Україні, при тих розглядах всіх судових, це ж неможливо вже, як кажуть, вираз такий, щоб... Ну, пройде час, і землі вже не буде. І фермери не зможуть викупити землю. Так, до вас є запитання. Пане Іване, я вас перерву. Запитання до вас є. Запитання і... Тарас Козак, депутат Київради, фракція «Голос», будь ласка. Пане Іване, скажіть, будь ласка, от ви хочете, щоб держава дала вам фінансування на безкоштовний викуп землі. Ви хочете, щоб держава розвивала ваші села, допомагала в тваринництві, будувала клуби, дороги і так далі. А скажіть, будь ласка, ви особисто скільки сплатили податків за 20 років фермерства? Я дякую. Ну, хотів би примітити, да, в Києві можна казати ваше село. Я думаю, що село – це всіх українців. Це колиска нації. Вибачте за таке, але я маю вас трошки поставити. Ну, на сьогоднішній день я починав фермерство з 33 гектарів. 33 гектари. Сьогодні в господарстві, не секрет, орендується землі біля 1000 гектарів. Ну, якщо вам сказати, що за попередній рік, за 20-й, господарство сплатило одного ОПДВ у бюджет біля 1 мільйона. Я за остальні не кажу. Достатньо? Це зі скільки площі? Я думаю, ще достатньо. Тисяча гектарів. Одна тисяча. Біля 1000 гектарів. Ну, все, відповідь, запитання було, відповідь почув. Просто наступне питання логічне. Скільки, а для чого це питання? Скільки дохід і скільки сплачено податків? Тому що дохід з тисячі гектарів. А для чого це питання? Це дуже просто порахувати, що з одного гектара приблизно прибуток $200 на рік. Тисячу гектарів – це $200 000. Це приблизно 6 мільйонів гривень. Сплачено податку? Сплачено податку. Що зміниться? Перейде інший власник. Що налогова система така, то що зміниться? Фермери – це збереження села. Інфраструктура. Ви в нього землю заберете, іншим віддасте, а що зміниться? Тому що якщо хтось розраховує, що йому буде допомагати держава, вони повинні і сплачувати податки. Бо держава... Зачекайте, у нас це було декларування влади, допомогти фермерам. Давайте дамо завершити, тому що у нас далі реклама. Нам не забезпечити можливість отримати ці гроші. Пан Іван, будь ласка, завершите думку. Шановний, землі є різні. Я працюю в Поліській зоні Чернігівської області, де лісові, темно-сірі лісові землі, а не чорноземі всюди на Україні. Це перше. А ви знаєте, що чорноземі на Черкаській області у попередньому році, після погодних умов, отримували врожай кукурузи по 1,5 тонни, 15 центнерів. От для чого держава має бути. Щоб людина в державі була захищена. Тобто краще дати фермерам, ніж пенсіонерам. Правильно, я розумію? Так, дякуємо дуже. Подякуємо пану Івану. Отже, пан Іван Якуб був разом з нами. Це віце-президент Асоціації фермерів і приватних землевласників. Ми продовжимо нашу дискусію після короткої реклами. Залишайтесь, друзі. Я обласний депутат.